На своє місце роботи бійці «Фантома» повертаються під оплески та дружні привітання колег-податківців. Цього разу на Прикарпаття повернулись семеро працівників податкової міліції, які з гідністю виконували свій обов'язок у зоні АТО. Усі вони добровольці. Це одні з кращих працівників, тому що, ну, будемо відверті, не кожна людина погодиться добровільно йти на схід і відстоювати честь держави, де, будемо відверті, і кулі літають, і ну, маємо те, що маємо, маємо один летальний випадок з Державної фіскальної служби, один працівник загинув в зоні проведення АТО. Нещодавно спецпідрозділ Державної фіскальної служби «Фантом», який захищає економічні інтереси нашої країни, відзначив річницю створення. Бійці здійснюють контроль за переміщенням осіб та протидіють незаконному перевезенню товарів через кордон вздовж лінії зіткнення на Донеччині та Луганщині. Тобто слідкують, аби на ринки не потрапляли контрабандні та фальсифіковані товари. Українські продукти, вони цінуються не тільки в Україні, а за кордоном. Якість їх хороша, а на непідконтрольній території там практично, ну, скажімо, з тої інформації, яку ми мали, вони харчуються дуже погано, дуже неякісним продуктом, і тому за продуктами їдуть в Україну. До слова, нещодавно Верховна Рада України відповідним указом надала офіцерам спецпідрозділу «Фантом» право на отримання статусу учасника бойових дій. Втім, бійці кажуть, йшли на схід не заради посвідчень, а виконати свій професійний обов'язок. Учасники – це вже наслідок того, що прийняли. Ми виконуємо свій обов'язок, який з лютого місяця, вже рік тому, була річниця «Фантома» створення. І виконували обов'язки, ніхто не йшов, що там учасника, не учасника. Підполковник податкової міліції Сергій Вербовий разом із побратимами на сході перебували із липня. Несли службу на КПП під Волновахою та у Артемівську на контрольному пункті Зайцеве. Розповідає, найчастіше затримували акцизну контрабанду, тютюн та алкоголь. Траплялись і великі партії валюти. 370 тисяч доларів, приблизно під 5 мільйонів рублів, ну і там гривень. Поки працівники податкової міліції освоюються на старих робочих місцях і повертаються до життя на мирній території. Віталій Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал «Раї».